Добрий день. Мене звати Олексій Батурін, The Page, і сьогодні до нас завітав Анатолій Крапчицький. Він заступник гендиректора компанії, що займається виробництвом засобів РЕП, ну і також авіаційний експерт. І, власне, сьогодні ми хочемо поговорити про те, як дрони змінили нашу війну. Давайте почнемо ще з 2014 року. Дивіться, тоді дрони використовували, але ж використовували менше, ніж зараз, да? Як якісь засоби розвідки, там щось таке. А чому саме зараз дрони перетворилися на таку повноцінну високоточну зброю? Що змінилося за цей час? Ну, якщо казати про 2014 рік, то тут треба згадувати ті DJI, на які куплялись окремо камери, для того, щоб був там можливість там щось знімати. Да, ми, наприклад, використовували для зйомки в Африці такі от безпосередньо такі дрони. Да? От. І якщо казати про загальну тенденцію, то на той час бачення, наприклад, більшості інституцій мілітарних, вони дивились на більш, тобто заміну безпосередньо пілота на великих літаках на керування там на відстані. Да? Тобто, і розглядалось більше, як тобто, це буде не літак, а замість літака буде там видалене керування, яке допоможе там використовувати цю бойову махіну велику в окремих цілях. На той час ніхто не розраховував, що саме демократизація високих технологій у вигляді маленьких дронів може бути використана як зброя. Тоді на той час не було таких потреб, можливо, і, можливо, не було такого бачення. Тобто не було ідеї, да? Не те, що там якоїсь технології там, відповідно, а просто не було ідеї. З'являється, наприклад, якась технологія. Да? Беремо той ж самий Mavic, да? Беремо той ж самий FPV. Як тільки він з'явився, його вже використовують безпосередньо як для скиду, як розвідувальний дрон, да? Або вже безпосередньо як камікадзе. Але це завдяки чому? Завдяки тому, що цей об'єкт появився в доступі. Ну так. Тому що, наприклад, ті ж саме там деякі великі БПЛА американського виробництва там, або інших компаній, це було щось нереально, насправді. Якщо казати про 2014 рік, там, з 14-го до Великої війни, до повномасштабного вторгнення, то оцей весь проміжок часу, воно з'являлось, воно якось поступово збільшувалося, але ніхто не роздивлявся це як от прям таку крутелезну перспективу. Хоча це можна було вже думати про це в 2014 році. Угу. Щодо цього, до речі, в перші дні повномасштабного вторгнення багато хто був вражений там результатами роботи тих самих там байрактарів, там, наприклад, да? Навіть там з'явилися там якісь мемчики, да? Там про це там музиканти використовують таку байрактарщину, тобто щось таке гіпертрофіроване, патріотичне, якась пісня. Да? А куди вони зараз поділися? Що з ними? Ну, насправді, вони там не безслідно зникли. Їх так само можна використовувати, і їх можна застосувати в подальшому, наприклад, навіть для доставки тих самих же FPV, насправді. Просто наразі змінюється орієнтація використання цього байрактару. Тому, на мою думку, ми найближчим часом ми його не бачимо. Да? Тобто треба розуміти, що кожна зброя, вона розрахована на якусь певну задачу. І якщо ти, наприклад, там відстрілявся, кинув, взяв щось інше і пішов далі. І тут це війна. Ми ж кажемо не про цивільний час, коли ми можемо взяти на озброєння певну кількість там зброї, міркувати там, як де її застосовувати. А у нас іде активна фаза бойових дій. Тут треба розуміти, що у нас з'явилася така можливість, використали. Вона вже не ліквідна, тобто вона вже не конкурентоспроможна, вона не виконує ті задачі, все, пішли далі. І от тут питання виникає, хто нам буде казати, куди ми йдемо далі? І коли настає момент того, що ми кажемо, ні, це вже не катить, це вже погана зброя. А як це зараз відбувається на практиці? На практиці за рахунок, у нас, наприклад, за рахунок плідного спілкування безпосередньо з військовим. Тобто ми самі аналізуємо, ми самі пропонуємо, ми бачимо там, наприклад, дивимося на декілька кроків вперед.
Якщо казати, наприклад, про наших партнерів західних, да, то насправді покладати надію на те, що вони прийдуть до нас і скажуть, от так робіть, ніц. Чому? Тому що у них зовсім немає досвіду. От реально кажу, все, що вони пропонують, це те, що можна було використовувати під час там, операції Ірак Freedom на початку 2000-х, ну і може там в Афганістані. Зараз те, що відбувається на полі бою в Україні, це створення нової високотехнологічної тактики ведення бойових дій. І тут у нас великий є козир. Чому? Тому що зараз ми створюємо тактику, ми відтачуємо технологію, а потім починаємо вчити весь світ. І от тут, чи встигнемо ми це використати, чи хтось на нашому досвіді це використає, це вже залежить, мабуть, більше від безпосередньо держави, від тим, хто там дивиться, ну, як державний керувач, там вперед, так би мовити. Добре, ну ось дивіться, у 22-му році відбулася така революція, як це називають військові. Да? Це якраз ЗСУ стали використовувати маленькі, дешеві, да? FPV-дрони камікадзе. І це якось там дуже змінило там, да, картину на полі бою. Але ж росіяни теж швидко навчилися використовувати такі технології. І тепер наші бійці страждають від саме таких же, да, дронів. І отже, на перший план зараз виходять у нас тепер засоби РЕП. Що тут у нас є? Якісь перспективні напрацювання, які можуть захистити наших бійців? Щодо використання засобами, наприклад, FPV росіян, да? От. Ми використовуємо там певний час і активно вже дрони FPV. І тут цілком зрозуміло, що поки ми використовували FPV, а росіяни намагалися наростити засоби радіоелектронної боротьби, то відповідь від них буде дзеркальна. Тому нам треба було, наприклад, ще там 2 роки тому, да, вже думати про засоби радіоелектронної боротьби не в тому обсязі, в якому вони були, і можуть навіть зараз, а думати в тому обсязі, на якому вони будуть через рік. Тобто це знов-таки це прогнозування подальших напрямку, там, вектору, куди розвивається ця технологія. І насправді ми бачили, як росіяни потужно намагалися побудувати свої засоби радіоелектронної боротьби. Якщо казати про засоби радіоелектронної боротьби росіян, я постійно невтомно повторюю про те, що насправді треба запам'ятати одну невеличку річ. У росіян просто їх багато. Щодо їх якості, щодо їх тактика технічних характеристик, то вони десь на рівні там пострадянського спадщини. Взагалі росіяни використовують більшість свого обладнання, це те, що було розроблено з часи Радянського Союзу. Це те, що плюс-мінус може казатись там про якусь високотехнологічність, це або Китай, який вони отримали засоби радіоелектронної боротьби, або Іран, який розробив ВПЛА Шахед. От. Що ми можемо протистояти? Насправді зараз, якщо казати навіть про цей рік, то от активно можна сказати, що за цей рік зросла кількість компаній або, так би мовити, груп людей, які почали займатися засобами радіоелектронної боротьби. І насправді ті рішення, які пропонують наші фахівці, вони, перш за все, набагато пішли вперед, ніж більшість західних розробок. Тому що наші засоби радіоелектронної боротьби набагато компактніші. Тому що ми розуміємо, що великий засіб радіоелектронної боротьби, він не захищає, він створює певні труднощі, тому що він світиться. І це відпрацювання для артилерії одразу ж. Тому більшість наших розробок – це маленькі речі, які захищають там на рівні тактичному, тобто оперативно-тактичному, там захищають техніку, да, там купольний реп, да. Захищає певну ділянку за рахунок там направленої дії там планшета, як у нас там є, да, там Piranha 5T, наприклад, вони там захищають напрямок, там роблять определенну там заваду. От. І так далі. І тут створюється ешелонований система захисту,
яка робить певну таку систему, яка відпрацьовує по ворожим пташкам. Якщо це працюють, наприклад, FPV, то ми відпрацьовуємо маленькими засобами. Якщо це, наприклад, зала, ланцет, орлан, ми відпрацьовуємо великими станціями на кшталт Буковелі. Тому насправді наразі ми, до речі, дуже активно готові. Єдине питання в масштабізації, тобто збільшенні кількості виробів. І певні є труднощі, з якими сталкуються виробники. Це безпосередньо отримка комплектуючих, тому що більшість комплектуючих або вони подвійного призначення і їх просто фізособам не продають, фізособам компаніям не продають. Да? Або це деякі розуміємо, що все одно без Китаю на рівні якихось конекторів, якихось маленьких речей не обійтись. Да? Це теж постачання. А держава якось намагається допомагати? Насправді ми постійно спілкуємося, ми в комунікації з державою. Є певні пропозиції від держави, які насправді дуже радують. Тому що є, Наприклад? ми постійно кажемо, що треба створити таку систему, яка би закупала би всі ці комплектуючі і безпосередньо передавала би виробникам. Це допоможе, що уникнути питань з розтоможкою, уникнути податкових питань, НДС, заведено, все. І одразу ж ми отримуємо це, і держава гарантовано отримує ту кількість засобів, на яку вона передала комплектуючі. А рівень комплектуючих, чи то починаючи від транзистора, чи це готові якісь підсилювачі, чи щось генератори, які створені завод і так далі, да? Це вже формується на рівні спілкування виробника безпосередньо з державою, з тим органом. Да? Тобто є такі пропозиції, є такі напрямки, тому це радує. Є від боку Міністерства оборони дуже приємно зараз, тому що насправді активно, так мовити, не те, що активно, а суттєво спростили систему отримання кодифікації, коди доступу до експлуатації. Насправді, зараз вже питання отримання кодифікації не стоїть так тяжко, як то було, наприклад, на початку року. Да? А якщо казати про 2 роки назад, то це вже геть було щось таке, дуже бюрократичне рішення. Да? Дуже бюрократична така система була завалена. Зараз це більшість компаній проходять, у них є дуже швидко отримують код доступу і експлуатуються. І тут приємно головна задача від Міноборони те, що вони розуміють, що є потреба в захисті особового складу. І поки, наприклад, якийсь засіб, який працює в певному діапазоні, проходить кодифікацію, поки він дійде на фронт, гинуть люди. Тому тут треба оперативно працювати. І насправді це радує, що у нас держава в цих напрямках суттєво змінила свій підход. Але знов-таки їм є куди ще йти. І ми це постійно їм кажемо, ми це вимагаємо, ми показуємо на це. І поки слухають. А чого не вистачає? Якої підтримки? Ні, дивіться, знов-таки, підтримка, вона є. Ми постійно будемо вимагати більше, насправді. Так, звісно. Тому що і є задача виконувати більше, і вони від нас вимагають більше. Якщо наприклад, є потреба, то тисячі, насправді. Тому що і протидія, знов-таки, протидія завжди дорожча, ніж дія. Тому що якщо FPV-дрон коштує, наприклад, $300, да? То захист на танк може коштувати близько $10 000, це надійний захист. Але ж знов-таки, той танк буде летіти не один FPV-шка, може і 20 летити, і вона може захистити від 20 FPV-шок. Вона може захистити і екіпаж, і захистити безпосередньо танк, який коштує купу грошей. Щодо цього, до речі, зрозуміло, що використання тих самих FPV-дронів, проти техніки, це дуже вигідно економічно, так? А щодо живого складу, наприклад, один дрон мінус один окупант, це норм таке співвідношення? Коли ми вийдемо на потужності виробництва від, давайте так, мінімум від 10 тисяч на квартал, а краще в місяць, тоді так, норм. Тут треба розуміти, тут вже включається, давайте казати про тактику ведення бою. Да? Або мінус один окупант,
або ми не долетіли до якоїсь техніки, ми розуміємо, що не можемо його влучити, але ж ми виконали задачу хоч якусь, да? Або ми залетіли в бліндаж, і там 3-4 окупанти. Да? Тут вже йде тактика ведення бою. І це вже залежить від командира. В будь-якому випадку мінус 1 FPV і мінус 1 окупант – це набагато краще, просто, ніж мінус 1 FPV. Насправді. Але ж знов-таки, тут насправді треба рухатися в тому напрямку, що треба, от наразі ми можемо казати, що да, насправді треба збільшувати потужності виробництва FPV-дронів, тому що вони вирішують на лінії фронту дуже багато задач. Чому? Тому що росіяни намагаються втягнути в нас позиційну війну. І тут ми можемо унебезпечити особовий склад за рахунок того, що для використання FPV-дрона не треба бути в прямому вигляді дивитися на якусь там позицію, яку треба знищувати, якщо ви стоїте там або з гранатометом, або з танком, або з чимось. До речі, як ви оцінюєте реалістичність цих слів президента щодо виробництва 1 мільйона дронів наступного року? Давайте так. Я як людина колишній військовий, да? І як людина, яка пройшла певний шлях по бізнесу. Да? Я поясню одну таку річ. Стосовно 1 мільйона дронів, насправді. Є таке розуміння, як технологічна карта. Це як збирається якийсь там елемент. Да? От. І ми розуміємо, скільки нам треба часу, скільки нам треба людей, і скільки цей цикл займає. Да? Так от, порахувати щодо 1 мільйона – це нескладна задача. З урахуванням того, що навіть близько 300 компаній в Україні займаються виробництвом будь-яких дронів. Да? То ми розуміємо, що це близько 3000 з чимось цих FPV на одну компанію. Да? Вибачте, це дуже легка, тобто це під'ємна сума насправді, кількість. От. Це реально можливо. Але ж знов-таки, чи якщо будуть держава, комплектуючі, всі комплектуючі. Якщо допоможе комплектуючими держава. Якщо держава не буде перетинати, хоча б держава не буде заважати в такому році. Тому що більшість наших перемог на війні відбувається за рахунок особового складу і за рахунок волонтерів, людей, які вболівають за перемогу. Насправді, тут хочеться сказати, да, що іноді хочеться просто сказати, просто не заважайте. І все. Тобто, можливо, держава може зробити якісь кроки назустріч з цим компаніям, якось, я не знаю, ми можемо казати, податкові режими, якісь, щось таке. Так, ми можемо казати, тут треба розуміти, що коли у лютому 22-го року, у березні 22-го року, держава почала активно підіймати питання щодо отримання засобів озброєння західного зразка, щодо підтримки фінансової якось, давайте так вже повернемось трохи назад, як то мусило бути. Да? То насправді, окрім того, що ми просили допомоги, нам треба було казати, що от ми зараз паралельно в цю вашу допомогу створюємо певні системи, завдяки чому ви зможете передати нам технологію, і ми будемо виробляти снаряди у себе. Ми будемо виробляти певні засоби у себе. Да? Ми зможемо ремонтувати ті ж Абрамси, ті ж ці Леопарди, десь на Заході, десь у Львівщині, десь ще. Тоді діалог західного світу з нами був би зовсім по-іншому. Але маємо те, що маємо. І зараз ми бачимо, що в цьому році вже пішов діалог, давайте вибудувати наше власне виробництво. Супер, молодці, давайте робити. А що ви робите для цього? Давайте зробимо фінансову складову, яка би, наприклад, не треба нам грантів, не треба, просто спростити деякі системи. Окей, далі, ви хочете 1 мільйон дронів. Завезіть комплектуючих для цього 1 мільйона. Є купа прикольніших площадок, типу Brave One, Мінцифри. І армія дронів, і буде армія РЕБу, да? Армія роботів. Завезіть. Мінстратегпром дуже сильно опікується цими питаннями. Завезіть, строїть хаб, в який ви будете завозити комплектуючі, які ми тащимо через декілька країн, стоїмо на митниці Польщі, де там бастують, і завозимо все це, і чекаємо, коли воно прийде, для того, щоб виконати те, що ви сказали, що буде 1 мільйон дронів.
а люди цей час гинуть. Тому давайте якось комплексно підходити і вирішувати ці питання. І тут просто моя позиція, я постійно про це кажу на етерах, я постійно хожу і кажу, треба. Так, я бачу зміни. Насправді, от сьогодні була там нарада, я дуже задоволений цією нарадою, і є певні тенденції щодо створення таких систем, там, хабів, де ми будемо це брати, і щодо створення інституцій, де будемо прогнозувати подальший розвиток цієї або іншої технології. Тому що насправді те, що є зараз, оці FPV-дрони, оці засоби РЕП, це рішення оперативне. Нам треба думати на післязавтра. Насправді, що протистояти далі? Нам треба розробляти систему свій-чужий. Або створювати певну таку площадку, на якій би ми бачили повністю, де який дрон летить, де який засіб РЕП працює, на яких частотах. Тобто карта така, ми бачимо і кажемо. І тут навіть пілот якоїсь бригади, коли знає, там, йому треба відпрацювати по якійсь ворожій позиції, він знає, мені треба пролетити там над тою дорогою, тому що там я зможу пролетити. Або я пролечу на своїх частотах, які там не душаться, а ворожі дрони там душаться. А я проскочу. До речі, якщо вже в таку трохи футурологію, да? Як ви думаєте, як може змінитися війна, наприклад, там, на ближчий рік-два? Які технології можуть з'явитися, які можуть щось змінити, ускладнити або полегшити нам, наприклад, ускладнити противнику життя? Я скажу так, якщо це буде продовження війни в такому сенсі, як зараз, да? В такому супротиві, тобто коли держава Україна протистоїть терористичному дурному діду, тому що ми розуміємо, Радянський Союз постійно з'являвся якийсь предводитель, вождь, який потім під старість свою сходив з глузду і починав щось там творити. Тобто там постійно кожен, там або Іван Грозний там здвинувся, там Ленін закінчив так. І так от ми бачимо, тот же Путлер теж там, як це вони оборзіли, вони там кажуть щось про Росію. Коротше, якісь традиції, да. Це у них це стандартно. Тобто вони там, для мене, я ж кажу, я постійно шуткую, що американці не туди скинули атомну бомбу свого часу. Але це інше, насправді. Якщо казати про те, що відбувається зараз, то ми насправді будемо рухатися, якщо це буде позиційна війна, то вона буде вирішуватися за рахунок питань оцих FPV-дронів. Але ж знов-таки, ми ж розуміємо, що ми можемо протиставити потужні системи радіоелектронної боротьби, які унеможливлять використання їх. І ми повернемось до класичних систем відпрацювання, тобто там РСВЗ, артилерія, авіація і все так далі. Але взагалом світ ще не готовий для того, щоб була війна роботів, насправді. Тому що все одно всім цим будуть керувати оператори. І тут є присутній людський фактор. Тому казати, наприклад, там, про великі стрибки, ми і так дуже сильно стрибнули за ці 2 роки, насправді. Але поки що є можливості куди розвиватися, є певні напрацювання, знов-таки, давайте не будемо вже там навчати ворога, тому що ми бачимо, вже в Сирії лупасять FPV-шками, так як у нас. І так ізраїльська війна теж показала, що використання цих дронів дуже активно. Тобто ми навчили весь світ цьому. Тому я тут, чесно, не хотів би там дуже так відверто розповідати напрямки якісь, але насправді багато рішень, яких людей ще здивують. І саме Україна здивує. Тут нещодавно Марія Берлінська, вона попереджала, що можуть здивувати росіяни, що вони розробляють такі автоматизовані безпілотні системи, які можуть вже знаходити самостійно цілі на полі бою без втручання оператора. Наскільки це велика загроза і чи є у нас на це відповідь? Знов-таки, якщо казати про використання штучного інтелекту, який би допомагав вишукувати цілі і влітати безпосередньо в якусь ціль, то насправді це, якщо казати з точки зору наукового, це можливо. Тобто, в теорії так, на практиці
ще ні у кого не вийшло це. Є певні розуміння щодо автоматичного наведення, да? Але, знов-таки, тоді цей FPV-дрон перестає коштувати $300. І тут виростає ціна і з'являється технологія, якої, на жаль, в Росії нема. Ну, не на жаль, для них, на жаль, а для нас на користь. Чому? Тому що насправді, просто я пояснюю, що двигун літака Су-57 був розроблений в 82-му році. 1982 році. І це вони заявляють, що літак там 5+. 11-го покоління. Тобто ви розумієте, да? Тобто жодного двигуна Росія за час своєї Російської Федерації, жодного двигуна не було розроблено нового. Все те, що є, в них це модернізоване. Знаєте, як то на BMW розточили клапана, да? Ну, це ми бачимо всюди, там, наприклад, що вони там пропускають ракети більш-менш такі сучасні, що старенькі Петріоти, їхні кінжали там можуть вони вже робити. всі в 16 були. Да. Тут казати, я ж знов повторюю, в них просто дуже багато військових, які готові помирати за царя, і техніки, яка ламається якось, але закидати теж можна. До речі, як ви ставитеся до цих дещо апокаліптичних таких прогнозів Берлінської щодо того, що через нестачу дронів ми можемо програти війну? Давайте, знаєте як, дивіться, у нас досі у спільноти є сприйняття війни як щось, коли, знаєте, там толпа на толпу набігає, да, і хто силу вирішує. Наразі вирішує високі технології і військові хитрощі. Скільки кораблів зараз в Чорному морі Російської Федерації? Сьогодні вивели. Тому, коли мені кажуть, да, ми постійно кажемо, нам треба більше дронів, нам треба більше зброї. Правильно. Але ж знов-таки, тут треба не забувати, що є розуміння тактики ведення бою. Ми ж можемо просто перебити логістику. І це просто перекрити воду сусіду, закрити каналізацію, він сам біжить. Тому давайте сприймати. Це ми вже бачили, так. Да, тому ми це вже бачили, у нас були такі випадки. Тому давайте, тут максимально йде збереження особового складу. І знов-таки, але да, повторююсь, що їх багато, і проти них їх треба буде бити і гнати до останнього. Але ж знов-таки, давайте дивитися більш суттєво, безпосередньо в те, як вибивається російська логістика, як вибігаються ключові позиції, там гелікоптерів нема у них. Ми знищили за 3 дні ту кількість Су-34, які вони виробили за цілий 2020 рік. Вони 4 роки їх побудували, і 4 вони втратили за 2020 рік. А зараз вони їх вже не можуть виробляти. Тобто є певні труднощі, які вони, геть. Су-30 взагалі можна казати, що можна ставити хрест, тому що там більшість компонентів були закартовані. Давайте, повертаючись до дронів. Росіяни використовують не лише маленькі там якісь FPV-шки, да, але ж і такі великі шахеди. Да? І ось дивіться, результативність цих атак, вона ж якась така дуже низька. Особливо, якщо вони відпрацьовують там по великим містам, які добре захищені. Навіщо вони це продовжують? Лише задля тероризму? Чи, можливо, там є якийсь там воєнний якийсь компонент? Так. Чого можна очікувати від держави, лідер якої каже таке ганебне на весь світ, нравиться, не нравиться, спіймає краса. Тобто ми розуміємо, що це просто тероризування. Так, є складова. Це навантажує наша протиповітряна оборона. Але ніхто не думав, що буде протиставлено мобільні групи, які будуть використовувати стрілецьку зброю, і що до нас будуть стукатися країни Балтії і казати, а навчіть нас так працювати.
Як ви так зробили? Як ви так побудували шалону захист, що ви можете відпрацьовувати? Тобто, знов-таки, повторюсь, у України є шанс стати набагато круче в деяких питаннях, навіть ніж Ізраїль по захисту. Просто цей шанс треба не втратити. Не битися там над чиїмись постами, обмірковувати, там, не дивитись на ще щось. От зараз треба перемогти. Нещодавно стало відомо про український аналог шахеда AQ-400. Це такий біплан, Так, тому що такий. там є ще реактивний, ви запропонували. Да? Як ви думаєте, як ми можемо такі камікадзе використовувати найефективніше? Ну, знов-таки, дивіться, є потреба в знищенні безпосередньо складів з боєприпасами. Є потреба знищення засобів, тобто підприємств, які виробляють ті ж самі шахеди, ті ж самі ракети підмосков'я, да? Аж Градуга і інші. Тобто тут же ж не треба обов'язково влучити там, наприклад, тут можна влучити не в склад готової продукції, а, наприклад, там десь в той центр, де збережена вся робоча конструкторська документація. Без робочої конструкторської документації вони нічого не можуть зробити. Тобто це ж рішення питання. Так, рішення. І так далі. Насправді, те, що нам треба посилювати розвиток безпосередньо БПЛА середньої дальньої дії, а на мою думку, більше дальньої дії, тому що ракет не дають, да, таких? у нас західні партнери нам не дають зброї. Наприклад, так само, як ми отримуємо ці F-16, нам треба буде просити ракети JASSM, щоб ми могли там достати до Криму. Да? Тому що наші Storm Shadow на F-16 не вішаються, вони вішаються на Euroflyer. Якщо ми отримаємо, наприклад, той же ж Saab, да, то ми будемо просити знов у німців дайте нам Таурус, тому що Saab носить Таурус. І тут певні такі качелі, да, але боротися проти цього нам треба створити свої БПЛА дальньої дії, які б могли б залітати на 1000 кілометрів. По-перше, БПЛА, які будуть просто навантажувати протиповітряну оборону російську, створювати певні завади для, наприклад, тих БПЛА, які будуть проходити і знищувати вже конкретні задачі виконувати. І те, що прилітає зараз по російських городах, це створення певної паніки. Зрозуміло, що для того, щоб достукатись до цих людей, треба, мабуть, не менше 3 століть. Щось я не вірю, знаєте, я просто... Але просто, згадуємо старі підручники історії, коли там казали, їх навчати не треба, нехай вони так краще. Я просто подивився, що відбулося в Феодосії навіть після 10 років окупації, як відреагували феодоси. Таке. Нічого там їх не навчає. У них же хоч камні снема. Так, звісно. Так у нас. Дивіться, ось таке у нас зараз нагальне питання. Ми включилися в такі перегони озброєнь, так? Угу. Якщо хтось щось вигадує, його там дуже швидко скопіюють, да, просто і використають проти супротивника. Хто зараз, на вашу думку, перемагає в цих перегонах? Ми чи росіяни? Саме по технологічні компоненти, якщо брати. Давайте так. Технологічністю перемагаємо ми, кількістю росіян. Справді, в них цього всього багато. І вони все це можуть дозволити, тому що у них цар сказав, вони швиденько бігуть це робити. А зате у нас є велика купа компаній, які хочуть перемоги, які працюють над цим. Тому у нас насправді і більше перспектив, ніж у них, знов-таки. Ми пам'ятаємо, чим закінчився Радянський Союз, ми знаємо, чим закінчиться будь-яка імперія, тим паче імперія зла. А ось дивіться, якщо ми, наприклад, Україна нарощує виробництво дронів, да? Росіяни нарощують виробництво дронів,
техніку к фронту стають якось там менше там підганяють, бо вона багато її буде знищено. Чи немає такого ризика, що може все це перетворитися на таку якусь піхотну більш війну, да? Коли якісь засоби враження стоять подалі від фронту? І все це, що війна може Це те, дуже-дуже що стати називається, повільною це і. те, що називається позиційною війною. Ну, так, і такою дуже повільною, такою, коли не йдеться там про якісь прориви, там вже все це Ну, таке. навпаки, якщо буде позиційна війна, то повертаємося до того тези, що нам, і навіть пан Залужний казав під час інтерв'ю свого великого, да? От, що нам треба високотехнологічні засоби, які зможуть нам надати перевагу. Тобто це більшість FPV-дронів, більшість засобів радіоелектронної боротьби. Тобто ми повинні навчитися захищати себе, особовий склад від ураження ворожих дронів і в той час завалювати своїми дронами завалювати ворога. І тоді питання, якщо ми будемо використовувати, влітати в окопи росіян нашими FPV-шками, в цих окопах ніхто не залишиться. Тому питання перетину, там, скажімо, лінії фронту, віднесення до кордонів там певних, до Азовського моря, там, до Чорного моря, це вже інше питання. Справді. Але тут велика шана і повага нашому Генштабу, який дуже гарно таких, купу речей робить насправді. Просто у мене постійно перше запитання, яке там хтось починає щось казати, я говорю, так, ви служили або маєте військову освіту? Я там читаю пресу, читайте далі. До речі, щодо підготовки операторів. Цим вже займаються. Раніше було дуже багато таких просто цивільних, да, ініціатив, а зараз цим вже держава займається. Держава займається, допомагає безпосередньо цим школам. Плюс ці школи беруть залюбки військових, які з певних причин були демобілізовані, тобто отримали поранення. І ці військові залюбки допомагають це робити. І насправді тут є велика кількість школ, які готові навчати, які навчають. І з підтримки держави. Тут знов таки, вимагаємо більше, використовуємо те, що є, і сказати так, що це теж є дуже важлива частина цієї війни, тому що навчити гарного пілота, який зможе обійти ворожий реп, який зможе використати там місцевість, не бояти літати там низько дуже, не боятись там певний проміжок часу втратити зв'язок і потім підхватити цей дрон. І це вже тут велика майстерність, яка залежить від тих школ, які його навчать, тих школ, в яких вони отримують досвід, а потім будуть набивати собі руку. І давайте наостанок щодо таких умовно великих дронів, які можуть нести там бойову частину, да, таку там 30-50 кілограмів. Да? Чи можна розробити такі дрони, щоб вони були такими далекобійними, да? Там, наприклад, до Уралу там якось? Бо ми ж розуміємо, що зараз так виходить, що у нас росіяни можуть покривати всю нашу територію, да? А ми, якщо до Москви там доб'ється, то це вже перемога. Більше відстань, більше палива. Якщо ви хочете більше палива і більше корисного навантаження, вам треба робити більше літачок. Чим більше літачок, тим скоріше ви попадаєте під РЛС системи ПВО звичайні, які бачать звичайні літаки. Тому насправді треба віддати повагу шахеду іранському, що він прямо збалансований насправді. Він збалансований, так. Да. І тут та золота середина, да, яка використана, кількість бойового запасу, кількість палива, який двигун і так далі, яка швидкість, якою він летить. Тому що він летить дуже не швидко летить, він малопомітний. За рахунок свого вигляду треугольного він легко звалюється в штопор, наносить удар. І так певні елементи, які роблять його доволі корисним. Але знов таки, у нас є набагато цікавіше рішення.
але треба їх масштабувати. І вони масштабуються. У нас насправді дуже велика кількість порівняно з початком року. У нас велика кількість стала виробників і тих виробників, які вийшли і почали працювати безпосередньо вже на війну. До речі, шахеди вони саме вигадали чи десь Ну, там же вже ж щось украло у німців, щось там ще десь. Тому казати про високу думку знов-таки я б так не розраховував. А ми зараз десь можемо щось підглядіти? Щоб... Ми самі можемо створити. У нас є, я ж Вже- кажу, вже- я вже є спілкуюсь- досвід да, у нас є достатньо, да, великий щоб- досвід, у нас Мгм. є бачення, і у нас є велика кількість фахівців, які це можуть зробити насправді. От. Знов таки, тут просто треба створити інституцію, яка би вишукувала певних таких людей, які там така, знаєте, золота дитина, яка може щось створити. От. І брали, тобто, і або брали в якусь компанію, або брали до цієї інституції, яка б вигадувала і пропонувала потім розробників. Тобто це треба зробити ком'юніті, да? Яке б зібрало в собі всіх виробників Military Tech, от, і змогла би опікуватися про безпеку, тому що у нас є ще питання з мобілізацією. Тобто ми розуміємо, що, ну, наприклад, у нас там співробітників ми взяли, на наступний день приходить воєнком, от, будь ласка, медкомісія, пройдіть, будь ласка. От. А ці 3 людини за місяць збирають 200 FPV-дронів. Можуть зібрати. І тут питання ціни. Де краще їх використовувати? З рушницею в окопі, паяти дрони безпосередньо в якійсь частині, чи знов-таки в команді, яка точно буде гарантована і буде виконувати там обіцянки держави побудувати мільйон. Добре, ну давайте на цьому і закінчимо. Я нагадаю, що у нас в гостях Анатолій Храпчинський, який представник компанії, що виробляє засоби радіоелектронної боротьби, ну і також авіаційний експерт. Дякую вам. Дякую вам, було Дуже. цікаво.